Я їхав на велосипеді помогти, ну, завали розібрати. А вийшло, що, ну що, як жахнуло, мене ж з велосипедом збило з ног. Я ж побіг туди, а там уже трупи, там четверо дітей малі лежать, а там трупи дівчат. Ну, п'ятеро погибших, а там кафе нема. Вихідний день. Всі відпочивали, поруч були магазини, торговий магазин продуктовий, косметика, аптека, парк. Поруч тут діти відпочивали, люди робили свої закупи на вихідні, так, хто мав вихідний. І ввечері, тобто це не пізно, не темно було, прилетіла ракета. Просто люди відпочивали, просто люди жили, просто люди намагалися жити, якось виживати. І отак не з того, не з цього, а потім ми виходимо, хоча трупів немає, діти нікого, починаємо всіх тушити. Діти погибли, тушити. Дорослі також. Просто отак, от, ні за що. Дітей був випускний, закінчували школу, планували якось кудись своє подальше майбутнє.